Пройшли цю зиму. Пройдемо що завгодно. Завершити цю війну можна виключно одним шляхом – поверненням кордонів у будь-якій формі, але кордонів наших зразка 91-го року. Про це заявив керівник Головного управління розвідки. В інтерв'ю РБК «Україна» Кирило Буданов наголосив, Україна ніколи не піде на те, щоб віддати якусь частину території. Про деокупацію Криму, бавовну на 24 лютого у Москві, яку буцімто планувало ГУР, та переполох гауляйтерів у тимчасово окупованому Криму через атаку дронів. Хроніка 425-го дня Великої війни в огляді Ганни Рибалки. Українська розвідка могла розробляти план ударів по Москві на 24 лютого цього року, до річниці повномасштабного вторгнення Путіна. Однак через імовірне втручання Вашингтона такі плани довелося змінити. Про це пише видання «Вашингтон-Пост» із посиланням на таємну доповідь Американського агентства національної безпеки, яка є частиною злитих у мережу документів Пентагону. Генерал-майор Кирило Буданов доручив одному зі своїх офіцерів підготуватися до масових ударів 24 лютого усім, що є в розпорядженні ГУР. Офіційні особи навіть міркували про удар морського базування з використанням тротилу в чорноморському портовому місті Новоросійськ. Багато в чому символічну операцію, яка тим не менше продемонструє здатність України завдавати ударів глибоко всередині ворожої території. Дивною медіасенсацією назвали публікацію у «Вашингтон-Пост» на Банковій. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк відреагував у Твіттер. Каже, така одноразова акція не змінила би хід війни. Натомість подібні статті можуть завадити постачанню зброї до України від західних партнерів. Одразу одне просте питання. А навіщо нам потрібно було б це робити? Щоб що? Яку задачу вирішила б така одноразова акція? Змінила хід війни? Змусила б росіян тікати? Скасувала б потребу у зброї? Так от, такі публікації з обов'язковим посиланням на анонімні джерела виконують лише одну катастрофічну функцію – формують суспільну думку в західних столицях, ніби Україна є нерозумною, інфантильною та імпульсивною країною, якій дорослим людям небезпечно довіряти серйозну зброю. Ми підходимо до війни із залізною математичною логікою. Нам потрібні далекобійні ракети для знищення російської логістики на окупованих територіях та різні види авіації для захисту неба і знищення російських фортифікаційних споруд. Це є головними складовими успішних контрнаступальних операцій та мінімізації втрат. У ГУР таку інформацію медіа про планову бавовну на території ворога поки що не коментували. Натомість, щодо тимчасово окупованої української території, а саме Криму, керівник розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю РБК «Україна» розповів, Україна неодмінно поверне півострів. А реакція військово-політичного керівництва Росії на входження нашого війська до Криму може бути, цитата, болісною, але терпимою. Російська пропаганда може це показати як вимушений крок. А ще Буданов заявив, наша країна підходить до знакової битви для новітньої історії України і розповів, що, на його думку, вважатиметься кінцем війни. Якщо Крим буде останнім забрано, це фінал. Якщо буде Крим першим забраний, а Донбас ще не забраний до часу, то це не фінал. Завершити цю війну можна виключно одним шляхом – це поверненням кордонів в будь-якій формі, але кордонів наших зразка 91-го року. Неможливо закінчити вже, це просто нереально. Ніхто не зможе, хто б не захотів, неможливо завершити цю війну без вирішення територіальних проблем. А Україна ніколи не піде на те, щоб там віддати якусь частину території. Все досить просто тут. Для нас цього року це досяжне завдання – вихід на кордони 91-го року? Так, цілком. І доки українська розвідка публічно лише говорить про входження до Криму, окупанти на вкраденому півострові вже забули про відчуття безпеки. Надводні безпілотники атакували Севастополь. Про це вранці понеділка заявила окупаційна влада Криму. А згодом на українську атаку поскаржилися у ворожому так званому Міноборони. Около 3 часов 30 минут по московскому времени киевским режимом была предпринята попытка атаковать пункт базирования Черноморского флота. Потерь нет. Вночі відбулися 2 потужних вибухи в Севастополі.
зафіксовано буквально по секундах. В районі військових частин близько Нахимовського училища і біля Стрілецької бухти. Все це було дуже успішно і все місце прокинулося. Сезон бавовни у Криму лише розпочинається. Сили оборони Півдня попередили про гаряче літо для рашистів на тимчасово окупованому півострові. Можемо констатувати, що сезон бавовни квітне, як і сама бавовна. Ми попереджали і обіцяли, що так і буде. Вони вже нарили там достатньо грядок для того, щоб бавовна була рясною. Тому, якщо вони риють, ми засіваємо. Не лише з окупованого Криму, а й з Мелітополя на Запоріжжі ворог зробив свій логістичний та адміністративний центр. Тож логічно, що благодатний вогонь у вигляді бавовни сходить і на тамтешні осередки рашистів. Завдяки цьому електричної тяги з Мелітополя до Криму вже не існує. Це результат майже щотижневих вибухів у місцевому депо, зазначив в етері 5-го каналу міський голова Іван Федоров. Тепер росіяни вимушені перевозити свої боєприпаси тепловозами. А ще мер окупованого міста розповів, як росіяни масово намагаються виїхати з тимчасово окупованого Криму до Московії через Мелітополь. І гауляйтер Аксьонов, і гауляйтер Балицький звернулися до ФСБ, щоб збільшити кількість пунктів пропуску. Вони сьогодні роздають анкети і в Енергодарі, і з гучномовчастями їдуть по Токмаку і Молочанську, і попереджають про те, що краще евакуюватись з цих прифронтових територій. І також мешканці Бердянську говорять про те, що більшість військових виїхала наразі з тимчасово окупованого Бердянську і переїхали ближче до лінії фронту безпосередньо. Тож готуються обороняти нашу територію, на жаль. Але зрештою на рашистів чекає єдиний варіант – стати поповненням щоденної статистики для Генштабу. На російсько-українській війні від початку повномасштабного вторгнення вже загинули понад 187 тисяч росіян. Лише за останню добу, за даними Генштабу, ліквідовано ще 660 загарбників, а також 8 танків, 8 бойових броньованих машин, 12 артилерійських систем, 11 безпілотників, 23 одиниці автотехніки. Бої за український Бахмут тривають у сухопутних військах. Ситуацію називають контрольованою, але зазначають, ворог не полишає мету оточити Бахмут і використовує для цього всі можливі сили та засоби аж до тотальної руйнації міста. Наші бійці не лише обороняються, а й активно контратакують. А це, каже командувач східного угруповання військ Олександр Сирський, дає можливість упродовж кількох місяців стримувати наступ Росії, не збільшувати фронт на цьому напрямку, знищувати його найкращі підрозділи. Противник, який нас штурмує, він тут нормально підготовлений. Противника не потрібно недооцінювати. Бахмут можна буде відновити, тільки скільки треба сюди сил задіяти, щоб вибити противника звідси. Тут же ж в кожній там 5-поверховій будівлі є підвали. Підвали немаленькі. Це все треба буде зачищати. Ганна Рибалка, 5-й канал.